Посадити і виростити дерево у своєму дворі дніпрянам пропонують волонтери. Вже третій рік поспіль вони проводять благодійну акцію. Закуповують саджанці у розпліднику і розвозять їх по місту усім бажаючим. Так вже висадили близько 500 дерев. Цього року на вибір містян 7 видів – береза, клен, явір, горобина звичайна і скандинавська, верба звичайна і верба Мацудана. Акція вже стартувала. За перший день зібрали 207 заявок. Більшість з лівого берега Дніпра. Участь можуть взяти всі бажаючі. Для цього треба заповнити анкету у групі «Посади дерево, врятуй місто» у мережі Facebook. Прийом заявок триває до 3 квітня. Акция направлена на простых жителей. Для этого не надо быть председателем ОСМД, для этого не надо собирать какие-то подтверждающие документы. Я очень надеюсь, что какое бы дерево не получили участники нашей акции, они будут готовы относиться к нему с заботой и вниманием. Потому что, конечно же, даже деревья с комом из питомника свежевыкопанные, это все равно не 100% гарантия приживаемости.